Всеукраїнська наукова конференція «Кордони, межі, помежів'я у літературі» вкотре відбулася у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Що цікавого було на конференції, дивіться у сюжеті Сергія Короля. У Чорноморському національному університеті імені Петра Могили в рамках наукової теми «Літератор-інтелектуал у міграційних процесах. Виклики для пам'яті та ідентичності» проведено наукову конференцію. Керівником конференції вже традиційно виступає доктор філологічних наук професор Олександр Пронкевич, а до організаційного комітету ввійшли доктор філологічних наук професор Тетяна Шестопалова, кандидати філологічних наук доценти Наталія Лебединцева, Тетяна Остапчук та Христина Павлюк. Відучи зі Львова, з Києва, із Запоріжжя, із Полтави. Є одна наша колега, яка буде виступати віртуально зі Сполучених Штатів Америки. Пленарне засідання складалося з декількох доповідей. Онлайн-лекція з Вашингтону від Марії Ревекович англійською мовою. Олександр Пронкевич аналізував писання «Понад кордонами», пам'ять та ідентичність у творі «Спогади корови» Бернардо Ачаги. Окрім того, пленарне засідання прикрасили доповіді Юрія Гоношенка, який тримав увагу аудиторії темою «Замулене межиріччя. Межа як конструент ідентичності» в романі «Месопотамія» Сергія Жадана. А Тетяна Шестопалова підготувала доповідь-презентацію про феноменологію одного епістолярного тривелогу Юрія Шевельова. Сергій Король, Денис Ілішенко, Петро Могила, ТБ.